Кабінет міністрів пропонує скасувати письмові попередження про перевірки, але пропонує альтернативу. Що пропонує Кабінет міністрів, розповідаю у цьому ролику. Також у цьому ролику розповідаю, як дізнатися, чи по відношенню до вас заплановані перевірки. Тому, якщо ця тематика перевірок для вас актуальна, обов'язково додивляйтесь ролик до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. З одного боку, пропозиція Кабінету міністрів скасувати письмові попередження про перевірки є негативною. Але треба враховувати нюанс, що пропонує Кабінет міністрів як альтернатива. Справа в тому, що станом на зараз кожен підприємець має бути попереджений, що по відношенню до нього буде проведена планова перевірка за 10 днів до проведення такої перевірки. І навіть якщо він не був повідомлений за 10 днів до проведення планової перевірки, то цю перевірку можна визнати недійсною, навіть якщо на ній зафіксували реальні порушення. Але, з іншого боку, будьмо реалістами, Укрпошта не завжди працює коректно, і деколи в податковій буде підтвердження, що вони вам лист відправили, але до вас, по факту, лист не дійшов по різних причинах. Саме тому деколи виникали такі конфлікти, що формально податкова відправила лист, в них є квитанція про відправку, але він до вас не дійшов, і це вважалося проблемами підприємця, що він не отримав цей лист. Кабінет міністрів України пропонує, щоб про перевірки відправляли попередження не письмово Укрпоштою конкретному підприємцю, а щоб був загальний реєстр на рік часу наперед, де зазначено, які і в кого перевірки будуть. Цей реєстр насправді вже зараз діє, але в ньому є певні нюанси. Справа в тому, що якщо ви зараз зайдете в цей реєстр, то там перевірки можуть мінятися кожен квартал. Наприклад, зараз в третьому кварталі можуть вас довнести в план графік перевірок на четвертий квартал. Якщо ви ще не користувалися реєстром, де є план графік перевірок, залишу вам на нього посилання в описі до цього відео, можете зайти подивитися, чи є по відношенню до вашого підприємства перевірки. В цьому реєстрі достатньо просто вписати код ЄДРПО або податковий номер свого підприємця або підприємства юридичної особи, і ви побачите, чи внесене ваше підприємство в план графік перевірок. Якраз оця ініціатива Кабінету міністрів пропонує формувати план графік на цілий рік вперед, і вносити посередині року якісь зміни в реєстр буде неможливо, оскільки тоді перевірка буде визнаватися недійсною. Таким чином, вам, наприклад, буде достатньо лише один раз на початку року зайти в план графік перевірок, подивитися, чи ви внесені в цей план графік перевірок. Якщо внесені, то почати готуватися до цих перевірок. До речі, я в своїх інших відео розповідав, що не можна говорити інспектору під час перевірки. Якщо вам цікаво, обов'язково перегляньте те відео. Воно вийшло досить класним, популярним, його вже переглянуло досить багато людей, і воно несе досить велику користь. Тому я впевнений, воно буде для вас корисним. Нагадаю, що станом на зараз для ФОПів-спрощенців діє мораторій на проведення перевірок, а для загальників, тобто підприємств, які працюють на загальній системі оподаткування, перевірки вже можуть проводити. Також Кабінет міністрів прогнозує, що якщо реєстр буде адекватно наповнюватись та адекватно працювати, то він має синхронізуватися з електронним кабінетом платника, і в цьому електронному кабінеті платника буде передбачено сповіщення про те, що вас внесли в план графік перевірок. Тобто вам навіть не треба буде заходити окремо дивитися самостійно, ви це побачите, наприклад, під час здачі звітності або сплати податків, що вас внесли в план графік перевірок, і зможете вже розпочати підготовку до перевірки. До речі, якщо вам цікаво, які є критерії для внесення в план графік перевірок підприємців, то пишіть про це мені в коментарі, а також ставте цьому ролику лайк. Якщо ця тема вас буде цікавити, обов'язково знімлю про це окреме велике відео, де детально все поясню. Загалом ініціатива щодо скасування повідомлення про перевірок в письмовому вигляді стосується лише планових перевірок. Для позапланових перевірок нічого не міняється. Нагадаю, що позапланові перевірки можуть бути як з повідомленням, коли повідомили, що у вас буде перевірка, готуйтесь, так і без повідомлення. Наприклад, фактична перевірка податкової для дотримання касової дисципліни, якщо у вас є касовий апарат, або перевірка Держпраці на перевірку, чи є у вас прихована якась праця без офіційного працевлаштування. Всі ці перевірки можуть бути без попередження. До речі, також пропонується ще одна цікава зміна. Зокрема, Кабінет міністрів України пропонує ввести страхування відповідальності підприємців. Попередньо, так як це зараз виглядає, відповідальність страхуватися
це має тільки по відношенню завдання шкоди життю і здоров'ю ваших клієнтів або інших людей. Тобто, якщо внаслідок вашої діяльності як підприємства виникла загроза життю і здоров'ю якихось людей, то страховка це має відшкодувати. А от штрафи, які ви отримали внаслідок своєї неправомірної діяльності страховкою, нібито покриватися не мають. Але зрештою, це поки що тільки пропозиція, побачимо, як воно буде в житті. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним. Ви змогли розібратися із нюансами скасування попередження про перевірки. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому ролику. Обов'язково ставте відео лайк, пишіть свої питання в коментарі, їх варто обговорити. Підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, та побачимось з вами в наступних відео.